Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр» в ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, сурдопереклад Оксана Фіновська. У цій студії сьогодні говоримо про інклюзивну освіту. Чому? Тому що основним напрямком політики нашої держави зараз є створення інклюзивного освітнього простору. Як будемо ми його створювати на Хмельниччині, говоримо сьогодні у цій студії. І я рада познайомити вас з нашими гостями сьогодні. Пані Лілія Брухнова, головний лікар Хмельницького обласного психоневрологічного диспансеру, депутат Хмельницької обласної ради. Доброго дня. Доброго дня. Та пан Роман Миколаєв, директор департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Доброго дня. Доброго здоров'я. У нас сьогодні дуже важлива тема і дуже багато стосовно неї питань. То давайте почнемо з того, все ж таки, чи потрібно створювати це середовище, наскільки актуальне і з якими проблемами ми маємо зіштовхнутися? Що маємо зараз на цьому етапі розвитку? Прошу по черзі, пані Лілія. На сьогодні ця тема насправді досить актуальна, адже в державі проходить реалізація програми щодо забезпечення права на якісну освіту для дітей з особливими потребами. Тема насправді досить давня. Як я підняла матеріали, то ще в 2011 році, в серпні місяці, є постанова Кабінету міністрів про порядок організації інклюзивного навчання в загальноосвітніх навчальних закладах, де передбачається ряд вимог. І ми сьогодні, в 2017 році, через 6 років, знову повертаємося до того. Тобто інклюзивне навчання, такий вид форми, насправді існує. І він має місце і в нашій Хмельницькій області. Але така повноцінна реалізація в масштабах держави, вона на сьогодні постала досить так актуально. Хочу сказати, що в Хмельницькій області існує 157 класів з інклюзивною формою навчання, де навчається на сьогодні 231 дитина. Тобто процес іде і він постійно удосконалюється. Також на державному рівні, уже у вигляді субвенцій з державного бюджету, на нашу область передбачено 5 мільйонів 259 тисяч для забезпечення цих потреб. Держава працює, і ми, відповідно, також. Дякую, пані Лілія. Пане Роман, як ви охарактеризуєте ситуацію, яка зараз є? Цілком підтримую пані Лілію в тому, що це нагально, це необхідно. Але я хотів би ще додати, доповнити те, що не тільки Україна працює в цьому напрямку, і не тільки ми розпочинаємо цей процес, чи продовжуємо його початок. Так? В квітні місяці по навчальній програмі Open World, відкритий світ, я відвідав штат Каліфорнія у Сполучених Штатах, де фактично побачив, що Каліфорнія стоїть перед тими самими завданнями. Вони тільки розпочинають процеси введення інклюзивної освіти, у них досі ще працюють так звані спеціальні школи. Вони є і в нас, і в місті, і в області. І поступово в штаті йде перехід на включене, тобто інклюзивне навчання. Ті самі проблеми, ті самі процеси, така сама форма взаємодії з громадськістю, краще тільки фінансування. Ну, така вічна проблема України. Сподіваюся, що ми її вирішимо незабаром. Що стосується потреби, вона величезна і вона на часі в зв'язку з тим, що кожного року кількість діток, які народжуються з різними вадами, збільшується, на жаль. Тому ця проблема буде ще певний час актуальною і вона потребує вирішення. Але вона потребує вирішення з точки зору здорового глузду, а не лише прийняття законів, постанов, які зобов'язують безпосередніх виконавців щось робити, але не створюють умов для того, щоб ці обов'язки держави були виконані. Ну, зокрема, я маю на увазі той закон про освіту, рамковий закон, який, можливо, буде прийнятий в липні цього року. Скажіть, будь ласка, от ви говорили за умови, є якась стратегія розвитку зараз? На жаль, я цієї стратегії не бачу. Я бачу рухи держави, зокрема, ми знаємо про візит дружини президента на Хмельниччину, Хмельницька, зокрема, і Хмельницька область була включена в всеукраїнський експеримент по впровадженню інклюзивного навчання. Але це, скоріше, такі рухи, як на мене, ну, більше популістські, які б показали те, що держава намагається вирішити проблему.
Дотепер до нас не доведено, яким чином, і ми самостійно це вирішуємо, яким чином будуть навчатися асистенти педагогів, дефектологи, логопеди, психологи. Тобто є певні законодавчі норми, які дуже швидко приймаються, але не створюється стратегія виконання і досягнення тих цілей і тої мети, яке ставить держава. І ми на місцях змушені подекуди, скажімо так, виконувати ту роль, ту функцію, яку повинна була б зробити держава. Тобто довести до нас механізм, спосіб підготовки навчальних закладів до повноцінного впровадження інклюзивної освіти, адже вона передбачається новим законом, введення її абсолютно повсемісне в усіх навчальних закладах, і дошкільного, і загальноосвітнього компоненту. Напевне, вищої школи, але тут я не цікавився. До речі, а як зараз відбувається реалізація? Адже Хмельницький міський голова Олександр Семчишин, він зазначив, що у Хмельницькому планують розширити мережу навчальних закладів які будуть працювати за системою інклюзивної освіти, і школи та дитячі садочки для дітей з особливими потребами обладнають у кожному мікрорайоні. Так. Якщо так. Я не помиляюсь, до кінця цього року це все має бути реалізовано. Так. Як зараз відбувається реалізація? Рамковий закон, який буде прийнятий, рано чи пізно, але він буде прийнятий, передбачає впровадження, як я вже казав, інклюзії в усіх навчальних закладах. Що це означає буквально, аби батьки, педагоги, чиновники розуміли? Це означає, що в кожній школі повинен бути створений клас на кожній паралелі з кількістю учнів не більше 20 дітей. Тільки при такому наповненні дозволяється, власне, інклюзія, тобто включене навчання для дітей з особливими потребами. Не більше 2-3 діток може бути в такому класі при кількості 20 осіб. Зважаючи на наповність класів, зокрема в місті Хмельницькому, я про область, складніше, тут, напевне, пані Лілія доповнить мене, в місті Хмельницькому середня наповність 32 учні. Тобто при такій наповнюваності не є можливим на теперішній момент забезпечити інклюзивне навчання в кожній школі. Тому до прийняття рамкового закону про освіту ми йдемо шляхом створення кущових шкіл. Тобто по одному навчальному закладу і дитячому садочку в кожному мікрорайоні міста. На теперішній момент такими закладами визначили по дошкіллю. Це 56-й ДНЗ, 36-й, 43-й, 34-й, 35-й. Це окрім тих, які працювали раніше, це 8-й, це 30-й і 20-й. По школах, окрім тих, які працювали дотепер, 8-ма для діток з вадами опорно-рухового апарату і 15-та для дітей з вадами зору, ми додаємо НВК-7, це мікрорайон Гречани, ЗОШ-21, це мікрорайон Виставка, ЗОШ-24, це Південно-Західний мікрорайон. Тобто цих 5 загальноосвітніх навчальних закладів будуть працювати по вирішенню проблем завдань по впровадженню інклюзивної освіти. В цих закладах будуть створені класи з відповідною наповнюваністю, і таким чином ми будемо пропонувати батькам відправляти діток в той чи інший заклад в межах, власне, свого мікрорайону. На теперішній день ми маємо 15 заяв по дошкіллю на інклюзивне навчання та 11 в загальноосвітні навчальні заклади. Відповідно, вони розподілені. У мене є статистика, якщо вона буде цікава, то я можу. Пане Роман, скажіть, цих закладів вистачить для того, щоб на теперішній момент задовільнити потреби, які ми зараз маємо? Ще раз повторю, 15 заяв по дошкіллю і 11 заяв по загальноосвітніх навчальних закладах. Але тут питання, розумієте, в чому стоїть, що воно більше такого морального змісту. Подекуди не можна батьків цьому звинувачувати, але подекуди не усі батьки мають бажання діагностувати певні стани у своїх діток, тому що вважають, що це є така чорна мітка на все життя. Але при тому всьому хотіли би мати інклюзивну послугу, тобто послугу інклюзивного навчання. І тут ми стикаємося з таким юридично-моральною колізією, коли ми розуміємо, що є потреба в дитини в інклюзивному навчанні, але в нас немає юридичних підстав надати цю послугу, оскільки немає медичного чи відповідно висновку психолога медико-педагогічної комісії. Дякую, пане Роман. Хотіла б ще, пані Лілія, скажіть, в області чи можливо реалізувати цей закон і якими цифрами ми зараз можемо про що говорити? Дивіться, в даному випадку я буду більше виступати все-таки як представник Хмельницької обласної ради, а не департаменту освіти. І хочу сказати, що на сьогодні в кожному районі є
школа, де дітки навчаються по інклюзивній формі навчання. От. І навіть в об'єднаних територіальних громадах, які новостворені у нас, також є ті класи. Потреба на сьогодні та, яка є, от я сказала, що 231 дитина навчається, вона повністю забезпечується і реалізується. Хотіла би продовжити те, що сказав пан Роман, що інклюзивна форма навчання, ми повинні з вами зрозуміти, що це як наслідок. Наслідок чого? Наслідок діяльності лікарів, батьків і педагогів. Перш за все, діагностувати потрібно лікарям ту чи іншу ваду. Адже, щоб ми розуміли, визначається інклюзивна форма навчання чисто по нозології. Тобто, є діти з ураженням опорно-рухового апарату, є діти з ураженням слуху, зниженням слуху, зору, сліпота, сліпоглухота. Також є з затримкою психічного розвитку. І от відповідно до цих нозологій, дані спеціалісти, педіатри, неврологи, психіатри, окулісти, отоларингологи вже визначають, наскільки дитина втратила ту чи іншу функцію органу, і відправляють на різні реабілітаційні заходи. Тому ці дітки вже починають спостерігатися, і йде їхній супровід належний ще в дошкільних навчальних закладах. Ну і в подальшому ми вже говоримо про інклюзивну форму навчання в самих загальноосвітніх навчальних закладах. Так от тут потрібно, щоб батьки розуміли і усвідомлювали, що тільки одного бажання лікарів діагностувати, а в подальшому педагогів вести цю людину по дитину по спеціальній формі навчання мало. Потрібно також і батькам прикласти всіх зусиль, щоб та дитина в подальшому була соціально адаптована, а не загублена як член суспільства. Це дуже важливо зрозуміти, тому що іменно, мені здається, на цих трьох китах повинна і триматися от оце. На сьогодні велику роль відіграє в даному випадку психолого-медико-педагогічна комісія, адже вони даних діток обстежують і вже визначають, як буде саме проводитися це інклюзивне навчання. Тобто складаються індивідуальні навчальні плани, і дитина по ньому навчається, відповідно до тої нозології, з якою вона буде спостерігатися. Скажіть, а батьки діток з особливими потребами наразі готові робити свій внесок? Якщо, в принципі, у нас це розвивається, і, як ви чули, є нові заяви, то батьки готові. Може, не так, як би ми хотіли, 100%, але все одно вони вже розуміють. І проведення відповідної інформаційної роз'яснювальної роботи дає свій належний результат. Але хочу наголосити ще таку річ. Розумієте, є, наприклад, як психіатр говорю, є поведінкові розлади, за яких дитина може при належному рівні інтелекту просто не зможе знаходитися в соціумі. Досить часто цього батьки насправді не розуміють і не усвідомлюють. Адже на сьогодні готується велика кількість якраз помічників, асистентів або тренерів, ми як заводно їх можемо назвати, тих, хто будуть допомагати насправді вчителеві надати матеріал той загальноосвітньої школи, який та дитина повинна сприйняти, розумієте? І якщо це, наприклад, іде ураження опорно-рухового апарату, дитина менш рухлива, при цьому достатній рівень інтелекту, набагато легше справитися, коли в дитини йде емоційна нестійкість, поведінкові розлади. Цьому батьки повинні розуміти педагогів, психологів, які до певної міри можуть не погодитися, щоб пустити дитину в дану форму навчання. Пане Роман? Так, я хотів би трішки доповнити і сказати в зрізі батьків не дітей з особливими потребами, а батьків звичайних школярів, які так само долучені до навчально-виховного процесу. Я б сказав, що, напевне, праця з цими батьками повинна була б бути на рівні з працею з батьками діток з особливими потребами. Тому що подекуди виникають протистояння, нерозуміння, протиріччя саме з сторони батьків звичайних діток. Так? Вони не розуміють законодавчих підстав введення цієї освіти. Вони упереджено можуть ставитись власне до цих діток. Тому вкрай необхідна соціальна реклама і взагалі донесення широке, повсемісне донесення інформації
про дітей з особливими потребами і їхні права. Можу сказати, що тут, ну, такі, не хотілося б, та, якісь такі народні приказки, але кажуть, що всякому горі час лікує. От час він розставляє на свої місця, і він дещо допомагає в проясненні ситуації. Зокрема, по наших 8-й школі, по 15-й, де вже багато років працює інклюзивне навчання, і батьки, і діти настільки природньо сприймають наявність дітей з особливими потребами, що, ну, інколи батьки, навіть проживаючи в інших мікрорайонах, не хочуть з цих шкіл уходити, тому що там створені хороша психологічна атмосфера і зі сторони дітей, і зі сторони батьків. Тому, власне, це ще один був аргумент, чому ми не в усіх абсолютно школах запроваджуємо, а поступово по кущах, аби таким чином призвичаїти громаду до того, що це нормально, що ми відходимо від практики спецшкіл, що діти з особливими потребами мають право і будуть знаходитись у звичайних навчальних закладах. Ми з вами сьогодні говоримо, і в нас вимальовується такий широкий спектр. Потрібна підготовка батьків діток з особливими потребами. Для самих діток треба створити дуже багато. Так. Це мають бути і психологи, і люди, які відповідно можуть працювати. Дефектологи, дефектологи. Потрібно працювати з батьками здорових діток. І так само з тими дітками, які вчаться в класі з дітьми з особливими потребами. Так. Де ми знайдемо стільки фахівців? Як зараз це питання буде вирішуватися? Поступово. Поступово все зробиться, все налагодиться. Звичайно, на це потрібно фінансування, однозначно. Потрібні кошти, щоб забезпечити, наприклад, якщо це дитина з порушеннями слуху, потрібний певний аудіосупровід. На це потрібні засоби. Якщо це дитина з порушеннями зору, то потрібні тифлотехнічні засоби, які забезпечать, ну, цю дитину для того, щоб вона могла сприймати даний матеріал. На це якраз і будуть виділятися кошти. І от, як я говорила, перший транш уже виділений в розмірі трошки більше 5 мільйонів, щоб не тільки були підготовлені фахівці, але й різні наочні методичні матеріали були в цьому плані. Тому що насправді ми зіткнемося з проблемою того, що діти будуть, але вони не зможуть засвоїти матеріал. Ну і я, напевно, підтримую вас, що це велика робота цілого суспільства, кожного з нас. Ми повинні розуміти, що на сьогодні є діти з особливими потребами, і вони повинні бути адаптовані в суспільство. Вони повинні бути соціально адаптованими, тому що просто в подальшому буде наступати інвалідизація, і ми з вами самі повинні будемо утримувати тих людей, розумієте? А вони можуть бути корисними, можуть виконувати ту чи іншу роботу, яку, наприклад, людина, яка не потребує особливих потреб, не захоче, розумієте? Тому ми повинні розуміти, що ці дітки, люди є серед нас. Це повинна бути така масштабна соціальна реклама, підтримка і налагодження цих комунікативних відносин. Пане Роман? Продовжуючи тему, наведу приклад, трохи так повернувшись до діагностування, і хотів би сказати, що якщо раніше раннє діагностування було фактично неможливе по певних нозологіях, ну, зокрема, аутизм, який теж у нас збільшується статистика щороку, то тепер раннє діагностування є можливе. Я наведу приклад своєї колеги, досвід із поїздки до Сполучених Штатів, заступник директора департаменту освіти округу Станіславус, це наше місто-побратим Модесто. Діагностовано було в 3 роки в її сина аутизм. Зараз 24 роки, Джон, здається, його звуть, і він є доктором філософії. Тобто діагностування дозволяє і педагогам, і медикам вчасно і професійно надавати допомогу, надавати послуги. Ну, коли говорити про нас, педагогів, то це, звичайно, освітня послуга. Але діагностування тут дуже важливе. І ще раз теж трішки повернуся до того, що робота з батьками, вже статистика оцих 15 заяв і 11 по школах, вона, звичайно, ну, я підтверджую, що це навіть не третина, не чверть і не п'ята частина тої потреби, яка є тільки в місті Хмельницькому. І це наслідок того, що батьки не готові, чогось побоюються,
інколи ну, об'єктивно, тому що ми вже говорили, що і дітки звичайні, і батьки цих діток не завжди готові. Цьогоріч місто Хмельницький протягом цього навчального року підготувало дві вже існуючих інклюзивних школи. Восьма школа, нагадаю, що ми збудували ліфт у цій школі, збудований пандус, відповідні перевладнані двері, зроблені інклюзивні туалети на всіх чотирьох поверхах цього навчального закладу. Тобто технічно цей навчальний заклад готовий до прийняття діток з проблемами опорно-рухового апарату. Окрім того, влітку зараз починаємо будувати на першому поверсі добудова столової, оскільки це школа, одна із двох шкіл міста Хмельницького, які не мали свого дотепер харчоблоку. По 15-й школі відбувається закупівля спеціальних машин для читання дітей, які повністю втратили зір. Це, нагадаю, ця школа, яка працює з дітками із вадами зору. І ця школа так само відповідає під програму першочергового утеплення по програмі НЕВКО. Тобто ці школи знаходяться під особливою увагою міської влади. Скажіть, а інша решта шкіл, вони пристосовані? Для решти шкіл так само закладаються кошти для технічної підготовки, хоча ми намагаємося все ж таки дітей з опорно-руховим направляти в 8-му. Вона абсолютно готова, 100%. Школи 7, 21, 24 будуть рекомендуватися для батьків, які мають нозологію, не пов'язані з опорно-руховим апаратом. Тобто це вади відставання в розвитку, вади розумового розвитку легкої середньої важкості. Тому тут питання стоїть в підготовці асистентів і в підготовці дефектологів. В цьому напрямку в липні місяці у нас є угода, договір з ХОЙ ППО, Хмельницьким обласним інститутом після дипломної педагогічної освіти, про те, що в липні буде проходити навчання для наших педагогів і дошкільників, і шкільного компоненту, саме асистентів. Тобто ці педагоги, які зараз працюють у школах, вони зараз проходять все ж таки додаткове навчання? Так. Окрім того, ми звертаємося до нашого обласної академії педагогічної з пропозицією кращих випускників рекомендувати для того, аби ми так само надавали їм можливість. Тому що в бюджеті міста передбачено фінансування посад, ми ввели в штати шкіл посади асистентів, тобто фінансування існує. Є проблема з кадрами, тобто з тим, хто хотів би себе реалізувати, власне, от як асистента педагога. Скільки нових робочих місць? 32 поки що. Поки що 32. Потрібно 32 фахівця. Ну, частина з них вже набрані, якщо я не помиляюся, 16, половина рівно половина. І ще половину ми будемо добирати, звертаючись до кадрового резерву, до випускників педагогічних вузів і Кременецького, до речі, і нашої академії педагогічної. Дякую, пане Роман. Зі своїми проблемами до вас, до місцевої влади, у лютому місяці звертались батьки дітей аутистів. У нас є сюжет на цю тему, ми зараз його переглянемо. Хотілося б, щоб ви прокоментували його ще. Пані Наталя Нищуток знає про аутизм. Її син має саме цей розлад. Про діагноз батьки хлопчика дізнались, коли йому було лише 4 роки. Коли ми встановили діагноз, певний час нам лікарі не ставили, тому що дитина розмовляла, вона дивилася у вічі, вона контактувала, але все рівно були проблеми. І нам говорили, що це не аутизм, він поправиться, це хлопчик, розговориться і так далі. Але не виправлялося, а ставало все гірше і гірше. Пані Наталя зізнається, знайти кваліфікованого спеціаліста на той час було важко. Тож батьки, чиї діти також мали аутизм, почали самотужки вивчати недугу та займатися зі своїми дітьми. Наразі хлопцю 16 і він навчається у звичайній школі. Я для нього як асистент. Це дуже важко. Дитині важко, тому що він вже великий, 16 років, і починати взаємодіяти в цьому віці. Розумієте, мені важко як мамі. Тому що мама може бути дуже гарним педагогом для дитини, але свої емоції, свої відчуття це дуже важко. То що ж таке аутизм? І чому важливо не сторонитись дітей із таким діагнозом, а навпаки, з маличку допомагати соціалізуватись? За визначенням, аутизм – це розлад розвитку нервової системи, що характеризується порушенням соціальної взаємодії. У них в основному порушена комунікативна сфера, проблеми з емоційно-вольовою сферою, ну і, звісно ж, соціалізацією. Ні в якому разі ці діти не агресивні, вони також хочуть спілкуватися, як і усі інші діти, але проблема в тому, що ми ще не зовсім вміємо з ними спілкуватися.
Налагодити спілкування з дітьми-аутистами, кажуть їхні батьки, можливо, якщо в звичайних освітніх закладах запровадити спеціальний супровід, аби разом із вчителем працювала людина з відповідною освітою і допомагала адаптувати дитину з аутизмом. Саме цього і домагаються батьки таких дітей в обласному центрі. У наших дітей є можливість потрапити в загальноосвітні заклади, але їх мають там супроводжувати асистенти-тютори. Це законодавчо прописано. Але з'ясувалося, що в нашому місті на сьогодні таких можливостей немає. Педагог-дефектолог Юлія Барабаш таку позицію батьків підтримує. Каже, інклюзивна освіта вже успішно практикується у дошкільних навчальних закладах міста. Вона сама працює із дітками-аутистами і наголошує, до кожної дитини потрібний особистий підхід. Я як педагог дуже задоволена, що така тема піднялася, тому що дійсно, що їм робити далі? Якщо вже заговорили про цю тему, це дуже прекрасно і чудово. Супровід таких дітей потрібен. Друге питання, хто має бути цим педагогом? Вчора озвучувалось, чи це мають бути батьки, чи це мають бути певні спеціалісти. Я впевнена в тому, що однозначно це мають бути люди, які мають освіту і знають, як працювати з такими дітьми. Із відповідним проханням батьки дітей-аутистів і звернулись до міської влади. Там їхню проблему почули та пішли на зустріч. Ми в програмі розвитку освіти заклали кошти на ведення штатних одиниць цих асистентів. В усіх школах можливості державного комунального міського бюджету не вистачить, але ми визначимося взаємодією власне, з родинами, які саме школи могли б власне, вводити, надавати можливість вашим діткам на навчання. Тобто, де саме, в яких школах ввести штатні посади асистентів. Та розв'язання однієї проблеми створює іншу. За умови відкриття в усіх школах Хмельницького посад педагогів-дефектологів постане питання, звідки брати відповідних фахівців. Адже в краї таких спеціалістів готують лише в одному виші. Надаю одразу вам слово, пане Роман. Так. Як на сьогодні ситуація? Та дійсно, це була наша лютнева зустріч, такий круглий стіл, конференція. Вона дещо сумбурно проходила, але в її результаті була створена робоча група при департаменті освіти та науки, саме з інклюзивного навчання. Власне, цей список навчальних закладів, де буде запроваджена інклюзія, це результат роботи, в тому числі, цієї робочої групи, де ми зустрічалися з батьками, радились, консультувались. Проблема підготовки абсолютно 100% досі не вирішена. Ми маємо можливість підготувати наших фахівців на базі ХОІППО. Так само навчання дефектологів і асистентів може проводити наш Кам'янець-Подільський національний університет, але дійсно ми в паузі, поки дивилися сюжет, пані Ліля правильно сказала, постане питання навіть, якщо ці спеціалісти з'являться, їх треба забезпечити можливістю тут перебувати в місті Хмельницькому. Є питання, я тут підготувала дуже так... В соцмережах обговорюють це питання і пишуть про те, що мотивація вчителів до впровадження інклюзивної освіти низька через невідповідну заробітну платню і перевантаження. Я хотів би нагадати своїм колегам-педагогам, що нещодавно відбулось підвищення заробітної платні. Хай вона не ідеальна, але вона підвищена і вона підвищена суттєво. Окрім того, місто Хмельницький підвищило зарплатню за рахунок місцевого бюджету дефектологам, логопедам і працівникам, які не фінансуються за рахунок державної субвенції. Тому я думаю, що тут не варто аж дуже скаржитись, а розуміти, що в сьогоднішній ситуації в країні кілька відсотків людей розкошують. Так? 90% людей знаходяться в абсолютно однакових умовах. І треба розуміти, що побудова держави і створення виховання нації – це жертовність. І на цю жертовність треба бути готовим іти. Тим більше, що умови не є найгірші в Україні. Ми маємо країни, де ситуація колишнього радянського табору, де ситуація значно плачевніша. Тому це питання абсолютно суб'єктивне в даному разі. І воно залежить від позиції, по-перше, керівника навчального закладу, по-друге, його уміння взаємодіяти з педагогами і, безумовно, особистої позиції педагога, як він чи вона подає інформацію, доносить певні знання там до дітей.
Це абсолютно суб'єктивні речі. Вони не пов'язані із заробітною платнею, вони пов'язані з тим, що в нас отут знаходиться, ну і безперечно тут. Пані Лілі, вам є що додати? Я би хотіла більш чіткіше окреслити проблему, яка в нас є щодо осіб з розладами аутизму. На сьогодні в області перебуває 156 дітей на обліку з діагнозом аутизм. В 2016 році вперше виявлених 24 особи. Тобто ми з вами вже чітко окреслили ту кількість осіб, з якими ми маємо справу. Так, є проблеми щодо їхньої комунікації і соціальної адаптації. На сьогодні потрібні дефектологи, соціальні педагоги, які будуть з ними працювати. Але хочу сказати таке, що крім комунікації, можуть бути ще й поведінкові розлади, які потрібно коригувати, саме медикаментозно. До 2016 року була державна програма щодо медикаментозного забезпечення препаратом Респулепт дану категорію осіб. На сьогодні ми знову отримуємо державну підтримку в цьому і будемо мати даний препарат, який буде видаватися безкоштовно тим особам із дітей, що хворіють на аутизм, в плані їхнього медикаментозного лікування. Тут повинно бути поєднання медикаментозного лікування і соціальної адаптації комунікації. Ну, хочу вам сказати, що крім самого аутизму, є ще інші розлади спектру аутизму, які подібні своєю симптоматикою до даного захворювання, але не відносяться до самого аутизму. Тому не потрібно, ну, скажімо так, їх уособлювати. І також я говорю вже як керівник психіатричного закладу, що ми на сьогодні ведемо перемовини із департаментом охорони здоров'я, із департаментом фінансів та із іншими структурами в Києві щодо закупівлі певних психологічних тестів, які є золотими стандартами у всьому світі щодо встановлення діагнозу аутизм. От, так що я думаю, найближчим часом ми їх закупимо, і тоді ми вже будемо 100% говорити. На сьогодні ми також працюємо із певними шкалами, по яких виставляється даний діагноз. От, але будемо надіятися, що в нас буде те, чим користуються у всьому світі. Дякую, пані Лілі. І наостанок питання. Скажіть, чи очікуються законодавчі зміни у законі про освіту? Чого очікувати надалі? Очікуємо, власне, того, що вже було озвучено, це можливість надання інклюзивної освіти в кожному дошкільному і загальноосвітньому навчальному закладі, також вищому навчальному закладі. І це ставить ряд завдань, серйозних завдань перед місцевою владою, зокрема, створення умов. Найбільша проблема і завдання, яке стоятиме перед містом Хмельницьким, це, безумовно, добудова вже існуючих навчальних закладів, тому що за інших обставин неможливо створити на кожній паралелі класи із наповністю 20 осіб. Тому я бажав би від держави перед прийняттям подібних законодавчих актів все ж таки створити умови, надати певний час для створення таких умов підготовки. Місто Хмельницьке рухається досить непогано. Ми будуємо 3 нових дитячих садочки, одну школу, як тільки завершимо цю школу на Озерній, розглядаємо можливість побудови ще однієї школи. Але це час. І одразу, окрім як виходу створення кущових, тобто районних шкіл, ми не вирішимо питання. Дякую, пане Роман. Пані Лілія. У мене як матері двох дітей, які навчаються в школі, одна вимога до закону України про освіту, що він був таким, щоб наші діти були задоволені, йшовши до школи, і при цьому діставали належні послуги. Дякую велике. У вас є ще можливість також привітати наших телеглядачів сьогодні зі святом. Даю вам слово. Так, щиро вітаємо хмельничан, усіх громадян України з 21-ю річницею прийняття нашого основного закону, Днем Конституції, яка визначила курс, напрямок розвитку нашої держави, як держави самостійної, як держави демократичної, як держави європейської. Святом вас, шановні земляки. Шановна громадо, я вас вітаю з Днем Конституції. Бажаю дотримання всіх прав та свобод конституційних. Здоров'я нам всім.
Дякую вам велике за привітання, за те, що були сьогодні з нами у цій студії. Усім телеглядачам дякуємо за увагу. Давайте пам'ятати, що майбутнє наших дітей, нашого суспільства, нашої держави у наших з вами руках. Дякую, що були з нами. На сьогодні все. До наступних зустрічей.